Брати і сестри українці! Шановна українська громадо! Вітаю кожного з вас, кожну вашу українську родину з Новим Роком, а також з прийдешніми різдвяними святами. Оновлення, яке нам дарує Різдво, певно дає переосмислити той шлях, який ми пройшли. А ми, українська нація, стали з колін, не просто стали з колін. Ми зуміли проявити себе, ми зуміли довести, що ми з вами є вільні люди і можемо збудувати успішну державу. І коли ми тут, на цьому Майдані, в серці української столиці, з вами говоримо гасло «Слава Україна! Героям слава!», то ми пам'ятаємо про тих героїв, які поклали голову за нашу українську незалежність. І хочу вам сказати, що наші попередники, і княжі-дружинники, і українські козаки, і вояки української повстанської армії, і повстанці Холодного Яру часом також святкували і Новий рік, і Різдво не в своїх затишних домівках, не разом зі своєю родиною. Для нас, товариство, сьогодні Січ – це наш Майдан, це серце України, де ми разом переможемо, збудуємо достойну, велику, європейську, українську державу. Хочу побажати кожному з вас добра, злагоди, щоб в кожній українській родині все було в порядку. Ми були здоровими і щасливими заради наших діток, заради майбутнього. Веселих вам свят, українці, на своїй Богом даній землі! Слава Україні!